сплячі агентурні групи. Скажіть, будь ласка, що це таке? Як відбувається керування ними? Це ж не просто якісь там двоє сплять на нивках у Хрущовці і сплять, а це люди, які ходять між нами, вони спілкуються як нормальні пересічні українці, але це виявляється сплячі агентурні групи. Розкажіть, будь ласка, що це і як їми керують? Наскільки загроза існує, якщо існує? Дивіться, спляча агентура – це агент, який був завербований заздалегідь, без визначення певного завдання. Тобто є різні моменти. Є просто громадянин, якого ну, під час якихось там якоїсь негативної, наприклад, ситуації на території ворога. Да, його взяли в оборот, йому його завербували і сказали: слухай, каже, ми тобі не даємо ніяких завдань, їдь собі додому, займайся своїми справами. Якщо треба, ми на тебе вийдемо. Є факти. Коли була піднята агентура ще Радянського Союзу, агентура КДБ, ну це така дуже специфічна річ, що ви розуміли, що в їм зараз за 50 років, да? Тобто вони десь, можливо, якісь посади займають, можливо, мають якісь можливості. Ну, я не думаю, що вони десь там при владі зараз, але ну от приблизно така ситуація. І на них почали виходити десь в 2014 році, наприклад. І нагадувати, що шановний каже, а пам'ятаєте, ви там підписали таку от річ, а в нас от документи в Москві тут ніхто не знищував, на відміну від України. І у вас є два варіанти. Або ми зараз оприлюднимо інформацію і таким чином здискредитуємо вас, або ви продовжите свою роботу так, як ви її робили до 91-го року в Комітеті державної безпеки. І людина починає працювати. До цього вона була фактично сплячою такою. Так і така ситуація з тою агентурою, яку зараз може використовувати ворог на території неокупованої. Він, наприклад, міг її завербувати в 2014-2015 роках, потім вони з окупованої території переїхали на територію України як там біженці, там ще якісь там втікачі. І вони собі нормально, собі спокійно жили до того часу, поки не почалися активно діяти це. На них виходять і кажуть: так, шановні, тепер є робота, ви там знаходитеся, давайте вперед, давайте нам інформацію. Тобто є різні варіанти. До речі, ця структура використовувалася і західними спецслужбами проти Радянського Союзу. Масово колись вербувалися військовослужбовці і офіцери, наприклад, західної групи військ, яка перебувала в Німеччині. Це була німецька, західна німецька розвідка, називала це операцією «Жираф». І вони цих офіцерів брали ну, дуже легко, вони їм там допомагали, наприклад, машину придбати, там контейнер якийсь заповнити якимись речами. І ті люди, які підписували якісь там папірці, думали, що це на цьому все закінчиться. От вони приїдуть в Радянський Союз, все закінчилося. Ні, нічого. Просто в Україні була така справа, коли справді виявили такого агента, і він підтвердив, що його завербували ще під час його служби. Ну, це якраз був період, коли Німеччина об'єдналася, але ще радянські війська там були. І це була масова така акція. Тому це така стала ситуація, яку використовують спецслужби всього світу.